Маніпуляція. Схоже, один із найулюбленіших методів спілкування мерії Мукачева із жителями громади. Адже саме маніпулюванням громадської думки вкотре займається міський голова. Такому відвертому вчинку передував ряд подій. Спершу мер разом із ручним виконавчим комітетом прийняли рішення про непідйомні для населення тарифи на воду. Ці ж самі депутати, які зображені на білборді, відразу висловили чітку і неприйнятну позицію громади новим тарифам і не підтримали рішення мера. Незважаючи на позицію депутатів, рішення вступило у дію. Депутати у свою чергу намагаються досягнути єдиного – того, щоб мер зняв рожеві окуляри і повернувся у реальний світ, у якому триває війна, у якому людям потрібна підтримка, а не зухвале відношення та байдуже ставлення до проблем. Адже цілком зрозуміло, що у час, коли економіка країни страждає через війну з агресором, а населення віддає останнє, встановлювати драконівські тарифи рішення неправильне. Днями жителі Мукачівської громади побачили білборд під гучною назвою «Депутати, які проти ремонту доріг у Паланку». Звучить та виглядає цікаво, але от тільки назву було б доречно змінити на «Депутати, які заважають меру та його свиті зловживати своїми обов'язками та правами». Цілком зрозуміло, що жоден депутат не проти ремонту доріг чи покращення благоустрою у громаді. І, до слова, жоден із обранців не голосував проти рішень, що стосувалися б чи то доріг, чи виділення грошей жителям громади, чи військовим та їх родинам. Навпаки, це їх вимога. Протягом року більшість депутатського корпусу намагалися вибудувати конструктивну роботу задля розвитку нашого краю, місцевих жителів та вимушених переселенців. Неодноразово йшли для цього на поступки голові, який дуже часто маніпулював потребами незахищених верств населення, лобіюючи при цьому власні інтереси. Та мерія вирішила, що депутатів потрібно поділити на своїх і тих, чия думка не така йому цікава. Так само, як і функції депутатів було знівельовано. Їм довірили усього-навсього голосувати за рішення, які вже до того прийняв виконком. Тобто виконавчий комітет – орган, якому міський голова довіряє більше, аніж депутатам. І прийняті виконком рішення мер не ставить під сумнів. Цікаво, чому? Можливо, бо він сам і лобіює ці рішення. І навіть зараз, замість того, щоб як мудрий керівник вступити у діалог із депутатами, міський голова всупереч відкритому зверненню депутатів скликає депутатські комісії, на яких без присутності обранців розглядають важливі для суспільства рішення. Чергова маніпуляція, метою якої є дискредитація депутатів у очах суспільства. 18 депутатів чітко висловили свою позицію. Ми проти драконівського тарифу на воду, ми вимагаємо розпуску ручного виконавчого комітету, який приймає такі рішення, і ми проти багаторічної монархії у Мукачеві. Щодо монархії, то і справді, поки у європейському світі панує демократія, у Мукачеві окремі посадовці поведінкою та вчинками демонструють, що нібито місто – їхня приватна власність, а працівники міської ради – їхні особисті слуги, і повинні робити тільки те, що заманеться владі. До слова, інцидент із нардепом Віктором Балогою обурив всю Україну, адже перешкоджати роботі депутатів без причин, погодьтесь, поведінка негідна народного депутата. До слова, за цими діями нардепа і досі відкрита кримінальна справа. Міський голова розраховує, що своїми діями і встановленням такого білборду зможе нав'язати суспільству хибні думки. Адже метод такий самий, як у школі – створити дошку ганьби. Та влада забуває, що українці – народ, який не тільки сміливий, але і той, що вміє думати. Саме тому цей білборд варто б назвати дошкою пошани. Хоча депутати її зовсім і не вимагають. Єдина вимога – влада має дбати про інтереси громади. Депутати і надалі будуть робити все можливе, щоб змінити цю багаторічну корупційну владу. І питання з тарифами – це тільки початок. На черзі питання, чому у нашій громаді більшість підрядів за завищеними кошторисами виконують тільки львівські компанії або компанії із-за меж області. Чому певні роботи у нашій громаді, як от обрізка дерев за мільйони, проводиться без тендеру, а просто віддаються давно відомим фірмам? Або ж чому у місті не проводять робіт з облагородження, озеленення, покращення благоустрою, не завершуються раніше розпочаті роботи, відговорюючись тільки тим, що багато коштів перераховується військовим, не помічаючи, що під час війни абсолютно всі регіони, громади та міста передають кошти на потреби наших захисників, та при цьому встигають працювати і на користь міста, і не прикриваються благими справами.